Харківське обласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України звинуватило Пісочинську селищну раду у порушенні законодавства про захист економічної конкуренції. Місцеве керівництво не провело новий конкурс на визначення виконавця послуг з вивезення побутових відходів у строки, передбачені діючим законодавством. У цьому містяться ознаки порушення, передбачені частиною 1 статті 15, пунктом 3 статті 50 Закону України про захист економічної конкуренції. У вигляді антиконкурентних дій органу місцевого самоврядування, які можуть призвести до недопущення конкуренції на ринку вивезення побутових відходів. До цього взагалі було комунальне підприємство і воно само вивозило, була своя машина, зараз перейшли на приватну. Тобто це сміття, яке є в селищі Пісочин, включаючи приватний сектор, вивозить приватна компанія. Я не можу сказати, погано це чи добре. Головне для людей – це якість вивезення побутових відходів. Щодо якості вивозу побутових відходів у населення немає ніяких нарікань, можете подивитися. Ну і дуже рідко, коли буває таке, що баки переповнені. Тобто функціонально і логічно компанія справляється зі своїми функціями, які на них покладені. Інша справа – це антимонопольне законодавство, те, що одна компанія працює повністю з усіма суб'єктами господарювання, як тут приватними, так і комунальними. І, скоріш за все, люди, які хотіли приймати участь в цьому конкурсі, звернулися зі скаргою до антимонопольного комітету. У антимонопольного комітету є свої норми та правила роботи в конкурентній середі. Ми обрали ту ж саму підрядну організацію. В нас 4 ОСББ і це 12 контейнерних баків. Тобто не кожна підрядна організація готова за 12 баками приїжджати до Пісочина. Така ситуація була на 2016 рік. Хочу зазначити, що у Пісочині можна побачити і сітки для пластика. Є розділ сміття. Ми самостійно організували збір відпрацьованих батарейок. Мешканці збирають макулатуру і ми її здаємо. Але ось робити це так, як скажімо, за власною ініціативою, це витрачається набагато більше часу, набагато більше зусиль. Хотілося б бачити підрядну організацію, яка б надавала послуги з вивезення сміття, щоб саме в особі однієї цієї організації було і вивіз побутового сміття, і вивіз пластика, і вивіз макулатури. Але сподіваємося, що за 2018 рік до кінця року закон про житлово-комунальні послуги вже має вступити в силу. За цим законом вивіз побутового сміття і захоронення – це буде послуга, яка вже не буде у складі послуг на утримання будинку. Це буде окремо, вона виділиться, ця послуга. Будемо дивитися рішення за співвласниками. В Пісочині сложилась така ситуація, що мусор убирається отлично, мусорні баки вивозяться, ничего грязного практически не валяется, есть мелкие недочеты, которые убираются в текущем режиме. Вопрос только в одном. Это все узурпировано, монополизировано. Из проблем в сфере мусора есть только одна. Эти баки, которые расположены вокруг комплекса «Пентагон», они, грубо говоря, служат не только баками для самого «Пентагона», но и для близлежащих домов. Вот есть такая компания, управляющая «Мобин Коммунсервис», которая, допустим, вот управляет вновь построенным домом, ДКСК. У этого дома нет своих мусорных баков, он выбрасывает в эти же. Причем в Пентагоне есть ОСББ, которые платят за эти баки. Основная проблема, которая сейчас существует на рынке коммунальных услуг, это отсутствие того, что дома самостоятельно не заказывают услугу и отсутствие конкуренции вообще в этой сфере. Есть одни управляющие компании, либо коммунальные компании, которые заказывают и другого подрядчика не допускают. Потому что ни один подрядчик ради одного дома сюда не приедет. В июне вступит в силу закон, который позволит, в принципе, домам индивидуально заказывать вывоз мусора.